Карети швидкої у Львові очікують на евакуаційний потяг з Покровська. Серед 9 постраждалих від російських обстрілів – двоє дітей – 12-річна Богдана та її 15-річний брат Олег. Їх будинок зруйнувала ворожа ракета 24 серпня. Дітям дивом вдалося врятуватися. Мама пішла заклеювати окна, а я сиділа майже за стінкою в телефоні. І Олежик включилась сирена, і Олежик пішов маму оттягувати від вікна. І ракета, короче, без свиста бабахнула, і маму убило, а брата посікло. А в мене просто іспух. Ми одразу побігли на вулицю. І там горіла машина, і в ній горіло 5 чоловік. Одного мальчика 6-річного викинуло з машини, і він вижив. Тепер Богданка та Олег надіються, що їх тато теж виживе. Коли прилетіла російська ракета, чоловік саме лагодив дах, який пошкодило від попередніх прильотів. Наразі дітьми у Львові опікується тітка, батькова сестра, пані Ярослава. Батько знаходиться в реанімації, батько переніс 5 операцій, і на сьогоднішній день його стан вкрай тяжкий. Ми підтримуємо з ним зв'язок лише через лікарів. Єдине, що вдалося з ним поспілкуватися, батько просив забрати дітей у Львів. Дітей у львівській лікарні оглянули лікарі. На Олега, який мав численні осколкові поранення, чекає реабілітація. У нього множинні відкриті рани живота, нижньої частини спини, тазу, шиї, голови та плеча, садини та забої, наскрізна рана правого плеча, а ще струс головного мозку. Черевну порожнину і грудну порожнину, але реально цьому хлопчику круто повезло, тому що декілька міліметрів і уламки потрапляли б в вільну черевну порожнину і пошкоджували б внутрішні органи. У дитячій лікарні Святого Миколая першого медоб'єднання Львова діти пробудуть 2-4 тижні. Тут з ними працюватиме психолог, щоб допомогти пережити важкі наслідки війни, що випала на долю їх сім'ї. Людмила Гринюк зі Львова для Укрінформу.